Вітаю глядачів каналу «Перший діловий» і зараз говоримо про таке. У Києві продають завод антибіотиків олігарха Костянтина Жеваго. На продаж виставили одну із будівель акціонерного товариства «Київмедпрепарат». Площа корпусу понад 10 тисяч метрів квадратних, а от стартова ціна – 134 мільйони гривень. «Київмедпрепарат» – це одне із найбільших підприємств хіміко-фармацевтичної промисловості в Україні. І наразі воно є лідером із виробництва антибіотиків. І, до речі, виготовляє понад 170 медпрепаратів. Нагадаю, «Київмедпрепарат» як компанія взяла кредит у банку і не погасила його, як це часто буває. Однак, зараз боржник мав би погашати його вже не серед комерційним банком безпосередньо, а перед Національним банком України. Тому що йшлося про борг у 344 мільйони гривень, який фармкомпанія мала погасити ще до 1 жовтня 2019 року. Тож, скільки варто очікувати від продажу? І чи вдасться виручити хоча б ті кошти, які підприємство заборгувало Національному банку України? Про це говоримо далі із гостем нашої студії. Це Євгеній Каричанин, експерт у боротьбі з корупцією та адвокат. Він із нами вже на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю. Дякую, що доєднуєтеся до ефіру. Отже, давайте пригадаємо. У 2008 році банк «Фінанси та кредит», який належав олігарху Костянтину Жеваго, таки видав ось цей кредит «Київмедпрепарату» за іпотечними договорами. Щоправда, згодом банк оголосив про банкрутство. Як сталося так, що підприємство нині боргує 344 мільйони гривень вже Національному банку України? Розкажіть, будь ласка. Ну, історії такі, звичайно, не поодинокі. Бачите, ми дедалі рухаємося і розуміємо, чому у нас в Україні стають олігархами. Оказується, що не тому, що люди талановиті. Ну, так показує, виходить, досвід, історія і відповідні документи, інформація. А тому, що люди десь беруть якісь кредити, потім це все лягає на державу. І виходить так, що фармацевтичне підприємство, такі часи, коли це там, знаєте, ці лікарства, це підприємство мало би бути золоте, воно, виявляється, заборгувало. І ще воно, якщо ми подивимося публічну звітність цього підприємства, воно офіційно, формально, оказується ще якоби збиткове. Хоча це реально не так. У цій ситуації, чисто з юридичної сторони, ну, ситуація проста. Було підприємство, і воно... І зараз, в 2008 році, взяло кредит в одному з банків. Банк «Фінанси та кредит». В принципі, якось так вийшло, що і підприємство, і банк належали одній і тій же людині. По-дальшому, як це буває, банк збанкрутував, підприємство, звичайно, взяло кредит під заставу. І вся ця історія лягла в подальшому на державу, відповідно на Нацбанк, оскільки банк збанкрутував і залишились кредитори і боржники. Ну, звичайно, зобов'язання перед кредиторами лягло все на державу. Звичайно, державі тепер треба, виходить, розхлюбуватися за цих всіх власників і, як кажуть, боржників. І це зараз питання Нацбанку. Тобто Нацбанк вирішує. І тому, ну, відповідно, тільки майно перебувало в іпотеці, тобто як засіб забезпечення гарантування виконання цього кредиту, в тому числі це майно, про яке йдеться мова, це на вулиці Саксаганська, там недалеко біля залізнодорожного вокзалу. Там воно ж видно, ці труби всі. І ця будівля оцінена на даний час в 134, ну, з торгів іде. Єдине, що розкажу зараз про торги, як воно відбувається. До речі, пане Євгене, хотіла одразу запитати. От аукціони з продажу будівлі планують провести 28 лютого цього року. І от стартова ціна – 134 мільйони гривень. Як ви оцінюєте таку суму за будівлю одного із найбільших підприємств хіміко-фармацевтичної промисловості в Україні? І як буде відбуватися аукціон? Ну, дивіться, ізначально така сума, ну, по-перше, найбільше, це я ж говорю, це підприємство в цей час, коли йде фактично у нас зараз у світі біологічні війни, біологічні змагання, тому що ви ж бачите, ці віруси і так далі. Тобто фармація стала одним із, я не знаю, там зараз у світі провідних складових взагалі. Тому що, ну, зараз ви ж бачите, що відбувається навіть зараз. Крім ковіду, ще грип і так далі, ті хворіють люди, всім треба ці лікарства. А це підприємство, яке ці лікарства виробляють. Якщо раніше були хлібзаводи основні, то зараз, от, що саме важливо, це аптека. Значить, і чомусь дивно, і я ще раз говорю, дивно мені, чому оцінюють в 134 мільйони, да, то насправді це як
так по рамкам взагалі економіки, це, чесно кажучи, по-перше, смішно. По-друге, сам кредит був взяний, його вартість 344 мільйони. Це вже не співмірно, це зрозуміло. Крім того, ми дивимося на офіційні показники підприємства, ну, виявляється, якоби ще і, ну, не то, що воно збиткове, але там прибутку, виходить, воно якби в мінусах. Ну, загальна звітність, яка є в загальнодоступних мережах, от, на сайті Юнконтрол. Що стосується по торгам, скажу вам по торгам. Це оцінили зараз, це СЕТАМ, торги починаються 28 лютого. І як відбуваються торги? Виставляється лот, виставляється вартість. В даний час це 134 мільйона, ну там з копійками. Значить, гарантійний внесок є. Гарантійний внесок в районі 6 з хвостиком мільйонів там. Тобто, щоб ти зареєстрував, щоб ти став учасником, от хтось із нас, треба внести гарантійний внесок 6 мільйонів. І крок, да, торги. Тобто, я пропоную стільки. Один крок, там 1 300 000 з хвостиком по цій ситуації. Один крок, вартість одного кроку торгів, 1 000 000 ще. Як відбуваються торги? Якщо торги, на даний час зареєструвалось близько 10 учасників, але там, грубо говоря, моніторинг пройшли тільки 3. Тобто фактично є 3 учасники. Хто вони, в принципі, я не знаю, бо інформація не є доступна загально. І, значить, ці 3 учасники будуть брати участь у торгах, і якщо торги не відбудуться, будуть призначені нові із якихось причин, да, або не купить ніхто. Значить, це дуже може бути, і це, можливо, так і буде. Значить, ціна відповідь падає, призначаються нові торги. Ціна не може впасти нижче 30%. Тобто, сів може оказатися так, що цієї суми, які навіть зараз, якщо його заберуть, і там, чи там збільшиться, да, то може опинитись так, що ці торги взагалі, ціна може зменшитись. Так воно часто буває. Але я думаю, все ж таки так. Пане Євгене, повернемося зараз ще до того, як буде відбуватися аукціон. Просто, дивіться, така цікава деталь, але не маленька. Ми знаємо, що у 2021 році от пан Живаго досить непогано заробив на експорті руди. А чому ж тоді не погасив ось цей борг та інші свої борги? Начебто коштів мало б вистачити. Ну, дивіться, навіть коштів, повірте мені, коштів, якщо правильно підійти до цього питання, коштів навіть вистачить з цієї фармкомпанії, щоб вона закрила кредит. Ну, фармкомпанія не може закрити кредит, ну це смішно навіть там нам, простим українцям, не кажучи вже про економістів, які розбираються в цих складових і в цій, як кажуть, в цьому сегменті ринку. Що стосується інших, ну, звичайно, та не тільки там непогано заробив. Взагалі, ну, люди, якщо людина є... Ну, людина не бідна, скажімо так. На всіх реєстрів людина є мільярдером, розумієте? Тому, ну, і це тут просто питання, знову ж таки, повертаємося до тої ситуації, до того, от в якій країні ми живемо і які люди нас оточують, розумієте? Коли оці всі на даний час, от вчора, позавчора літаки літали, і тут ця відповідь, розумієте? Людина мільярдер, і воно лягло на державу в такий складний час, він не може, і це ж гроші, це ж виходить як? Дивіться, це ж не то, що там десь якісь гроші в государства какого-то, як раніше було там десь непонятно де. Це ж наші з вами кошти. Тобто ми з вами платимо ці кошти в бюджет, як платники податків, потім хтось бере якийсь там Живаго, не важливо, без прізвищ, значить, створює свій банк, з того банка дає кредит, потім заробляє гроші, гроші кудись виводить, потім ті всі борги лягають на Нацбанк, тобто на бюджет державний, тобто той, що ми з вами поповняли, поповняємо. Він кудись їде, там десь перебуває в розшуку, чи те незрозуміло там і так далі. Ну, та, не віддає, там десь нормально заробляє на тому, тут не віддає. Це ж ми з вами віддаємо. Ми це все прекрасно розуміємо. Дивіться, пане Євгене, якщо ми говоримо ось про пана Живаго, невже немає в держави механізмів для того, щоб стягнути ці борги там без продажу Київмедпрепарату? Ні, ну, дивіться. Ну, в обов'язковому порядку, якщо ми говоримо. Ну, насправді, процедура, ми ж все ж таки рухаємося до правової держави. Звичайно, механізм можна придумати любий, і застосовуючи закони, і правоохоронні органи, і так далі. Я так розумію, що ми ж рухаємося зараз дійсно в полі правової держави. Все робиться в межах закону. Навіть ця ситуація, в принципі, да, я так дивлюся, воно ж, ну, з дотриманням вимог закону. Навіть якщо там він
Неважно, яка людина, там злочинець, не злочинець, має бути дотримана процедура. Ну, дотримується процедура. Є борг, є рішення суду, звертається стягнення на майно, майно реалізується з торгів. Ну, в принципі, все йде по процедурі і все робиться якби офіційно. Єдине, що треба понурюватися в ці процеси. Якщо дійсно оцінюють 134 мільйони, треба дивитися, ну, ребята, ви ж... Даже я розумію, що можна все занизити, купити там десь там якісь висновки, там оцінку і так далі. Ну треба ж просто, ну це є відповідно, і правоохоронні органи не повинні займатися. Як я вважаю, ну майно, само майно в центрі Києва, ми ж просто можемо зайти з вами на сайт OLX і Лун, подивитися, скільки квартири стоять. Просто квартири, не то що підприємство в центрі Києва, яке там 10 тисяч квадратів, ну це не співмірно реально. Це якби, ну це смішні цифри, але ну цим по. Звичайно, повинні займатися спеціалісти і це доводити. Звичайно, воно можна все зробити. Пане Євгене, дивіться, знову повертаємося до того, от ви кажете, що занижена ціна, це вже на старті ми бачимо аукціону, що її занизили. Тоді взагалі, наскільки доцільно говорити про прозорість цього аукціону, який буде відбуватися? Ну, звичайно, якщо буде увага прикута, в тому числі там засоби масової інформації, там вашого каналу, що я думаю, що це буде все розбито, доведено і переглянуто. І можливо, дійсно зроблять так уповноважені особи відповідне розслідування і дослідження, що буде встановлена реальна ціна, реальна вартість, реальні торги, тому що ну це ж кошти, знову ж таки, бюджетні, це ж ну якби наші з вами кошти, яких немає зараз на армію, на все. Тому, звичайно, говорити про якусь прозорість в таких справах, да, коли людина, ну, вичається, заробляла тут гроші, зараз її немає, далі продовжуються ці, якби, механізми, да, тому, ну, тут, очевидно, я думаю, тут не треба бути якимось юристом, спеціалістом, я ж кажу, тут просто загальнодоступну інформацію подивитись, там, 10 тисяч квадратів в центрі Києва, 134 мільйони, якщо буде, тут квартири по 2-3 мільйони доларів, квартири, ну, якісь квартирка, там, ну, 100-200 квадратів, 300 в Києві, в центрі, там десь. Розумієте? А завод, тут ж не, ну, розумієте. Пане Євгене, а скажіть, що тоді таке, а хто може бути зацікавлений сьогодні у купівлі приміщення «Київмедпрепарату»? Наскільки взагалі є привабливим для інвестора цей об'єкт? Ні, ну, для інвестора, звичайно, є привабливим, але тут задача, щоб інвесторам дали прозорість і можливість. Дали можливість, розумієте? Тому що тут ну, такі питання, коли такі от механізми відбуваються, тому складно інвестор дивиться на що? На прозорість, знову ж таки, як ви зазначили, прозоро чи не прозоро. Якщо він дивиться такі, це то інвестор не підозрює, що він вкладе свої гроші, там да, навіть ті ж внески, він їх втратить. Розумієте, наш, ну він розуміє, що це ж вони ж теж люди розумні, і в них є теж певна своя економічна розвідка і так далі. Плюс ця ситуація, що відбувається зараз, воно ж якби теж все накладає. Тому державні інституції, держава повинна ну, з такими речами, в тому числі за допомогою засобів масової інформації, активістів, боротись, бо це дійсно створює непривабливість інвестиційної для залучення інвестицій в Україну. А це основне. Якщо ми так, ну, там, роздамо там Живаго, бо зараз він опять щось там, вони накрутять, на, вибачте, намолотять із цими механізмами, да, занизять ще ціну і самі собі там опять його куплять, а це все, виходить, борги остануться нам з вами. Там хтось буде мільярдером, а ми з вами будемо далі платити ті гроші, і будемо, виходить, як кажуть, біднішити, долар буде рости, і з цього все, вони тільки будуть багатшими. Ну, звичайно, який інвестор, вони ж все дивляться на це. Тому однозначно з цим треба боротися, це треба з'ясовувати. Ціна 100% не співмірна, це ну, навіть без якихось там досліджень, це просто кажу, треба можна зайти на загальнодоступні джерела і співставити ціни вартість. Так саме інвестор дивиться, вони розуміють ізначально, та ні, це якась, як кажуть, мутка. Ну так і є, він потім приходить, вкладає гроші, його там, я вибачаюся, кидають там якось через ці всі, і опять виходить, що чи не продали, чи не можуть продати, чи ще якась там це, розумієте. Навіть якщо хтось купить, постарається викрити, починають в судах це затягувати, оскаржувати і так далі. Тому...
Тому треба стежити за цим. Пане Євгене, погоджуюся з вами, що треба пильно дивитися за тим, як буде відбуватися аукціон засобами масової інформації. Знаєте, перший діловий завжди тримає руку на пульсі, тож ми будемо уважно взагалі придивлятися до цієї ситуації і історії навколо компанії. Будемо стежити за усім тим, що буде відбуватися. І думаю, у нас ще буде привід з вами поговорити, бо, на жаль, маємо гіркий досвід також з проведення таких аукціонів. Не завжди вдається продати об'єкт з першого разу, тож, думаю, нам ще буде про що поговорити. Щастя вам. Дякую вам, пане Євгене, що долучилися до нашого ефіру. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостем нашої історії був Євгеній Киричанин, це експерт у боротьбі з корупцією та адвокат. Залишайтеся з першим діловим.